Так, всім доброго дня. Ви пам'ятаєте наш проект Mitsubishi Pajero второго покоління, в якому ми практично повністю відновили всю ходову, встановили раму, точніше не встановили, ми повністю її замінили. Ви, хто дивиться наше ютубовське відео, хто слідкує за нами, той пам'ятає, що ми робили. Всі думають, де дівся Mitsubishi, чому його не показують, що там далі робиться. А у нас чому не показують? Тому що у нас, ви подивіться, скільки у нас процесів. Ми ще не закінчили наш патрол, який у нас на підйомнику висить. Тут у нас теж вистачає проєктів. Все треба доробити. Тому вам зараз мільком розкажемо про наші будні, про наші робочі процеси, що ми зробили, що нам ще осталось зробити, і що у нас по плану далі буде робитися. І ви це все зараз побачите. І так, як ви бачите, у нас висить вже на автівці зроблений нами ось такий ось шикарний силовий бампер. Чому він поки що висить? Він в чорновому варіанті, ми його не віддаємо поки що на покраску, тому що ми чекаємо, коли ми закінчимо наш задній бампер, на якому буде калітка під запаску, дуже шикарні, красиві світильники заднього ходу і ще дуже якихось інтересних дороботок, яких ми туди внідряємо. Ми робимо практично індивідуальний силовий бампер, який є тільки у цього Mitsubishi, і, мабуть, ще був у Майкла Джексона. Тому все, він буде тільки здесь. І він буде тільки у власника у Андрюхи. Тому такого повторного бамперу, я впевнений, що в Україні точно ні в кого не буде. Тому давайте трохи поговоримо про нього. Обичний силовий бампер, в якому зроблена зразу же площадка під лебедку. Буде стояти, скоріше всього, у нас Escape, десь 12-тисячний на кевларі, з хорошим клюзом, з красивим спереді фактором буде висіти. Здесь будуть стояти у нас уже ось такі противотуманні фари. Ми їх виберемо або в круглій формі, або в квадратній формі жовтого кольору. Здесь у нас, видите, спеціально так зроблені дві перегородки, для того, щоб можна було закріпити передній наш номер, номерний знак, тому що нам нема куди його повісти, щоб він у нас гармонічно дивився, смотрелся, ми вішаємо його сюди. На нижню перегородку у нас буде кріпитися наша алюмінієва защита, яка буде уходити вниз. Вона буде з такими отворами, під яку ми вже зробили спеціальні перехідні насадки, які у нас в алюмінії роблять ті отверстия, які нам потрібно, потрібного розміру і потрібної форми. Тому буде виглядати просто шикарно. Ще, що ми цікаве зробили, як ви бачите, у нас тут лежить турбіна, ми її спеціально сюди достали, ми її встановили, підключили, зараз ми зняли, ми на 2,5 турбодизель родной Мицыковский. Дивіться, що ми ставимо. Ми ставимо ось таку шикарненьку турбінку з ОМ-606, яку ми повністю відновили, відрестували, трошки розточили входну передню улітку, поставили другу крильчатку. Як ви бачите, подивіться, зробили спеціальні сліви. Бачите, у нас слів заходить, трубка буде опускатися і вниз сліватися. Зробили переходник під гарячу улітку. У нас ось такі переходнички, бачите? Тому що у нас вихід також на колекторі треугольний йде, но соединить нам його центровочне зовсім різне. І турбіна смотрела не ту сторону. Тому ми її правильно виставили, все зробили, ось такий перехідник. Там у нас, давайте ще зараз вам покажу, що у нас, як виглядає подача. У нас ось така подача, дивіться. Подача масла. Вся на шлангах, вся на металевих шлангах, все дуже шикарно, тому ми і в понеділок, кстати, будемо заводити все. Повністю відкапіталили весь двигун, він у нас трошки припилився, бачите, у нас, чому він припилився, самі розумієте, тому що всі процеси йдуть, десь щось вариться, десь щось ріжеться, і тому воно не може стояти в ідеально новенькому стані. Далі. Ви бачите наші рідні фари, в які ми встановили біледовські линзи. Ось такі шикарні линзи, але нам прийшлося взяти рідну фару і повністю в фарі, ви бачите, відполірувати, убрати ось цю рифленість, для того, щоб у нас линза правильно працювала і з ближнім, і з дальнім світлом. Тому ось так воно шикарно виглядає. Світить, скажу, реально бомба. Тому ще додамо сюди противотуманочки, можливо, повісимо LED-балку, можливо, це поміряємо, побачимо. Якщо вона тут потрібна, ми її встановимо. Якщо вона не потрібна, її тут і не буде знаходитись. Якщо вийде у нас знайти якісь шикарні плоскі ось такі повторителі, щоб вони у нас і повторяли цей поворотник, і були як LED противотуманний, але з такої форми, це буде взагалі огонь. Вона тоді буде дивитися взагалі шикарно, буде закривати ось цей отвір, нічого не буде тут дивитися лишнього. І буде бампер і передок дивитися просто шикарно. Тому ми бампер віддамо на піскоструйку, ми завжди так робимо. Як ми красимо наші бампера, щоб вони виглядали, де б вам показати, на порогах зараз покажу, які ми робимо.
ми віддаємо їх на піскоструйку. На піскоструях піскострують. Потім ми покриваємо то вже самі кислотним ґрунтом, обов'язково кислотним протравлюючим, для того, щоб він виїв ті остатки ржавчини. Він весь такий зеленіє, метал становиться зелений. Після кислотного ґрунта ми даємо їх на порошкову покраску і нам накривають його порошком. Порошкова покраска ґрунтом. Ґрунтують сірий колір, а потім ми її фарбуємо в звичайний чорний колір, а потім вже тільки ми наносимо наш защитне покриття раптором. Бампіраємо, скажу, після цього, ну просто, ну мой бампер взяти, він, я вже не знаю, скільки років у мене там, років 7, взагалі ніяких питань. Тому ось так ось ми фарбуємо бампера, і цей ми будемо фарбувати, ну, точно так же. Те ж саме буде у нас із заднім бампером. Тому ось які роботи ми зараз робимо по нашому Міцику. Потім, після того, як ми зараз встановлюємо вже турбіну, заводимо з двигателем, у нас все в принципі закінчується, міняємо тут всі радіатори, міняється радіатор кондиціонера. Основний радіатор у нас живий, ми його просто моємо, чистимо, приводимо до нормального стану, ставимо іспарителі, нові вентилятори ставимо на ці, ставимо маленькі такі релійні, наводимо тут лад, фарбуємо також передню решітку і приступаємо до фарбування самої автівки. Фарбуємо його, я би так сказав, в защитний колір і в цвіт, скажімо, в цвіт хакі. Фарбуємо його також защитним покриттям Raptor. Весь приводимо до ладу і буде він вже у нас виглядати. Він так, дивіться, як він у нас виглядає зараз. Подивіться, на яких колесиках. 33-ті колесики на дисках. С мінус 35 вилітом, шириною десяткою. Діс резина 33 на 12,5, реально офігенне. Їхати буде шикарно. Також сюди ще зробимо пороги, які ми будемо робити пороги. Йдемте, я вам покажу трошки, що ми ззаді робимо. От у нас, видите, наші труби вже стоять, заготовлені. Буде тут стоять шикарний теж порог, який ми розробили. Він у нас буде починати з переднього колесу, доходити до задньої частини дверей. Тут зробити трошки форму виступу. На ньому будуть також наші отверстия з нашим логотипом і так далі. І все буде, я думаю, що ну просто бомбежно дивитися. Приїхав наш шноркель, будемо ставити шноркель. Задній бампер у нас зараз все в процесі. Ми тільки все повиставляли, все поприміряли, виміряли, що нам потрібно. У нас тут весь процес, у Юри йде, він вже насадка здесь верхня, що-то виварено і так далі. Тому по Міцику процес двигається не так швидко, як ми хотіли. У нас все так двигається не дуже швидко, тому що ну, невозможно зготовити бампер ні по яким-то макетам і чертежам, а коли ти його робиш ось своїми думками і робиш реально ексклюзивний, такого якого ну ні в кого не буде. Кстати, добавлю, що тут у нас він буде виходити за цю частину, тут будуть загиби, тут будуть стати такі отвори. Ну, дивитись, він буде виглядати просто шикарно. Тому ось такі роботи нам ще залишилося зробити по нашому Mitsubishi. А зараз я вам давайте трошки розповім, які процеси у нас відбуваються на нашій станції, що ми ще будемо робити цікавого, щоб ви не пропустили і слідкували за нашими відео і могли самі все це побачити. Так, виїхали. Трішки вам покажемо процесів, які ми робимо. Про наш патруль, який ми строїмо, ми розповімо в окремому відео. Ми вже трошки вам розповіли, що ми робили. Там, які процеси ми вже закінчили, що у нас буде попереду, ми зараз трошки пробіжимося вперед. А все основне, що ми будемо робити ось по цій автівці, ви побачите в одному, я думаю, в самому останньому завершаючому відео, в якому ми вже покажемо все, що ми зробили, як він їде і що було в ньому зроблено. Тому що ну, реально, ну просто офігенна машина, в якій просто зробили все-все саме-саме-саме. Ви подивіться ось на ці пороги, які ми також розробили з нашим логотипом. Ви подивіться. Що тут написано? Offroad, Maniacs, гараж. Ось такі шикарненькі пороги ми робимо на всі автівки, на любі автівки. Подивіться, як вони виглядають. Тут ось такі отвори, бачите? Щоб у вас не збиралася вода, ви спокійно можете по ньому ходити. Він розмір ну, дуже гарний. Ось так, ну, навіть знизу давайте вам покажемо. Ось, бачите, ось так він виглядає. Зараз ми ставимо ось цю защиту, ось такий захист, буде у нас захищати повністю автоматичну коробку знизу. Спереді, з передньої частини у нас буде виходити алюмінієвий захист, який буде захищати, давайте я вам прийду покажу, передні тяги панари, передню частину двигуна, і вона буде у нас закольцовуватись, і тут буде у нас робиться кріплення, яке заходить сюди. Передня частина у нас висить силовий бампер, ми його поки що не вішали, тому що ми тут дещо замінили, бачите, ось такі ось у нас датчики, які виводяться на АКПП, тому що у нас на цій автівці стоїть автоматична коробка передачі. І іменно ОМ-606 мотор. Тому все треба, щоб включалось на віддільні вентилятори.
Тому після силового бамперу знизу буде захист, алюмінієвий захист, який закриває всю частину, закриває частину двигателя, щоб у нас нічого сюди не прилетіло, і буде закривати нашу тягу панару і передню рульову тягу. Тому ще все в процесі. Це ми вам все покажемо трошки пізніше. Зараз давайте ми вам покажемо ще, що ми робимо. Ну, ми, як завжди, ремонтуємо і відновлюємо військові автівки, автівки наших друзів, які зараз служать і захищають нашу Україну. Тому ми допомагаємо, чим ми можемо. А можемо ми що? Ми можемо ремонтувати автівки і проводити їх до ладу і підготовлювати їх для офроуду, ставити світло, ставити лебідки, ремонтувати, робити капремонти двигунів і так далі. Тому бачите, тут теж ми зробили такий експедиційний багажник на бистру руку, що нас попросили, щоб можна було б перевозити боєприпаси і так далі. Ну, тому ось такі автівки робимо, у нас їх тут достатньо і так далі. Які проекти ще в нас чекають нас? Ось ці. Так, ще один дуже цікавий і дуже, я би так сказав, ну, шикарніший проект, який ми будемо воплощати в життя. Це, як ви бачите, Infiniti QX56, який ми повністю зараз відновлюємо. Нам ця автівка, як ви пам'ятаєте з наших прошлих відео, приїхала на евакуаторі з мотором, висипаним в салоні. Все, в салоні просто лежало все в коробочках, половина болтів немає, того немає. І ми з цієї кучі мусора зібрали повністю мотор, ми відкапіталили, він сюди, він вже у нас стоїть на автівці. Ми вам зараз все покажемо. Ось так у нас виглядають процеси. Ми убрали ту частину газа, яка тут була, тому що часть проводки і часть чогось у нас тут не було. Висіли, ось бачите, ще газові залишились проводки, яку ми поубираємо. Тут все доділяємо, викинули лишнє, доробили до ума проводку. Тут все у нас закрито, щоб нічого не попало. Повністю відкапіталили мотор. Далі ось там у нас спускний колектор буде стояти, ми сюди ще все соберемо. В общем, повністю відновили двигун. Мотор, двигун. Потім, що ми будемо по ній робити? Ми повністю замінимо підвіску, повністю її. Ми перекрасимо її захисним покриттям Raptor, встановимо шикарні офроудовські колеса, поставимо, я думаю, що хорошенькі якісь фуїловські диски сюди встановимо, зробимо дещо цікаве по багажнику, оставимо, правда, третій ряд сидіння, щоб він відкривався, зробимо інтересні сундуки, там, якісь рундуки, може, зробимо, зробимо защитні сітки під систему Молі, які ми робимо на патруль, ось сюди внутрі, щоб можна було щось вивішувати, встановимо експедиційну палатку, яка у нас є, ну і ще там багато-багато чого. Тому ось так, дуже цікавий, інтересний проект, який ми будемо також воплощати в життя. І окремим великим відео ви це все побачите, як ми ось цю Infiniti підготуємо під офроуд. Так, саме найголовніше, що я забув сказати, це не забуваємо підписуватись отут знизу на наш канал, ставимо лайки, нажимаємо на колокольчики для того, щоб ви могли завжди слідкувати за нашими відео, слідкувати за нашими проектами, за нашими постройками і були в курсі того, що ми робимо, а можливо, кому щось треба построїти і зробити для офроуду, то пишемо нам, телефонуємо і ми з радістю вам підготуємо любу автівку і построїмо її для любого бездорожжя, для любого офроуду або для спорту. Тому пишіть, телефонуйте, ми з радістю вам це поможемо.